Ми зараз знову займаємось проблемами державного підприємства «Облавтодора». Питання – навіщо нам керівники цього підприємства? Такі слова пролунали з вуст голови облдержадміністрації Сергія Машковського під час чергової конференції з приводу проблем «Облавтодора». Ще вчора наша знімальна група намагалася довідатись, наскільки великі у підприємства борги по зарплатам і чому так сталося. Але бухгалтери та заступники директора позачинялися у своїх кабінетах. Коли ж питання задавати почав Сергій Машковський, відповідати довело. І, як виявилось, борг по зарплатам – не єдина проблема. Якщо порахувати всі борги разом, сума перевалює за позначку в 23 мільйони гривень. На початку слово надалося директору облавтодору Петру Удовиченку, але директор говорити не зміг у зв'язку з хворобою. Тож відповідати довелося виконуючому обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Житомирській області. Смотрите, значить, ми довели контрольні цифри, це в пределах того ліміту фінансування, який нам доводиться ежемесячно Києвом. Тобто вище цієї цифри ми пригнути не можем. И это уже на рассуд облавтодора, какую часть из этой суммы он направит либо на погашение этих 23 миллионов за выконавшими листами, либо на выполнение работ. Но у него есть контрольная цифра. 23 миллиона мы согласно графику реструктуризации гасим до конца года в пределах имеющегося финансирования. И плюс 5 миллионов для выполнения работ на местной сети дорог. Борги та ремонт доріг – це перше питання, але вже на носі заморозки і час вирішувати проблеми ожеледиці. Адже одна справа – роздати борги та залатати проблемні ділянки доріг, а інша – до заморозків закупити 60 тисяч тонн піскосуміші та 6 тисяч тонн солі. Також потрібно підготувати техніку. З 247 одиниць спецтехніки готові до роботи лише 181. Плюс облавтодор до сих пір не вирішив проблему закупівлі паливних мастил, адже техніку потрібно не тільки підготувати, а й завести. Причину таких проблем голова ОДА вбачає в минулих роках. Навіть 2010-2014 роки. Тобто це борги давні. Це ми говоримо про 23,4 мільйона гривень. На сьогодні ідуть асигнування щомісячно нашій області на утримання автомобільних доріг загалом і державного і місцевого значення передбачено кошти у розмірі 120 мільйонів гривень. Вони йдуть, але теж з запізненням, тобто ви чули, що тільки на минулому тижні отримали асигнування за серпень, тобто які мали прийти нам в серпень. Якщо нинішні директори і начальники не почнуть самостійно вирішувати проблеми, на них чекають жорсткі міри. Поставлена крапка на два тижні, дається, якщо не буде конструктивних, чітких кроків, якщо не буде вирішуватись питання, якщо знову будуть якісь виникати протиріччя, я буду звертатися з відповідним поданням до вищих органів виконавчої влади на звільнення керівників і управління автомобільних шляхів, і облавтодору. Національна мережа автомобільних доріг Житомирської області становить 8548 кілометрів. З них більшість у незадовільному стані. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.